Заборонити TikTok для ЗСУ. Такі новини з'явилися в телеграм-каналах. Канали додають проєкт закону, який вчора подали народні депутати. Чи дійсно заборонять? Давайте розбиратися. Неодноразово ми бачили, як в інтернеті з'являються відео з нашими воїнами. В окопах, на позиціях. Ось так ми трошки бігаємо. Всім мало. Всім привіт. А нам удачі. Ще були і такі відео з-під Авдіївки від Олега Ляшко. В місті, яке кошмарить Росія, бачити веселого Ляшка якось недоречно. Місто, в якому наші воїни стоять на межі життя та смерті, з'являється отаке. Я думаю, там точно не до тіктоків. Чи дійсно є такий законопроєкт, що буде забороняти публікацію таких матеріалів? Так, є. Мова йде про матеріали, які можуть дати Російській Федерації інформацію про розташування підрозділів ЗСУ, поставлені завдання або виділені кошти. В законопроєкті прописано, що військовослужбовці мають право вільного одержання, використання, поширення інформації відповідно до Закону України про інформацію та інших законів України з урахуванням обмежень, встановлених цим законом. Але військовослужбовці не мають права поширювати в медіа, інформаційних системах загального доступу інформацію, яка дозволяє визначити, зокрема, шляхом обробки, аналізу та узагальнення за допомогою спеціального програмного забезпечення, геопросторові дані про військові об'єкти, військові частини, підрозділи та військовослужбовців під час виконання покладених на них завдань. Характер цих завдань та сили і засоби, що залучені до їх виконання. На багатьох відео з мереж ми не бачимо, де саме це відбувається. Але дійсно, деякі позиції можна розгледіти. По будинкам, по соціальним об'єктам і тому подібне. Секретар РНБО Данілов давно казав про те, що можуть заборонити і Телеграм, бо це вразливий меседжер. TikTok досі залишається не до кінця вивченою платформою в плані того, як там поширюються фейки, як їх розпізнавати і які ознаки мають акаунти ботів та проросійських фейкоробів. Українці щодня проводять тут чи не по кілька годин. Ти заходиш туди на 5 хвилин, аби трохи відволіктися і підняти собі настрій, а врешті втрачаєш там цілі години. Люди йдуть сюди за позитивними емоціями, але нерідко отримують не тільки їх. НАТО, Європейська комісія та Європарламент заборонили держслужбовцям та посадовцям користуватися TikTok на службових телефонах. Таку саму заборону ввели США щодо членів Палати представників та їх співробітників. Також подібне обмеження запровадила і Канада. Платформу заборонили для користування чиновникам або військовим у Великій Британії, Естонії, Канаді, Нідерландах, Норвегії, Франції, Швеції, Данії, Німеччині та Чехії. На платформі важко розрізнити ворожу пропаганду. Але можливо. Щодо законопроекту, подивимось, чи проголосують за нього і які саме деталі будуть ураховані. Тому використовуємо інтернет правильно. До споживання та публікації контенту слід ставитися свідомо та з уважністю. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.